Українські заробітчани в Європі не лише стежать за інформацією на українському фронті, а й допомагають чим можуть. Купують для військових спорядження і техніку та донатять гроші. Так волинянин, який останні роки живе в Польщі, придбав машину для фронту і власноруч разом з іншими українцями переобладнав її для потреб медиків, які евакуюють поранених із передової. Як це було, дивіться далі. Колишній вчитель історії з Волині, а нині автоелектрик у Варшаві Андрій Максимов придбав цей мікроавтобус для земляків, які захищають країну на передовій. Разом з іншими українцями переобладнали машину для евакуації поранених. Андрій готує до покраски, все видуває, вичищає. Стекло заднє треба закрасити, Андрій, щоб там не було видно світла всередині. У машину встановили спеціальну електроніку, потужний обігрівач, перетворювач напруги у 220 вольт, додаткові фари і світлові маячки. Неділя, а ми працюємо. Мікроавтобус перефарбували з білого в зелений колір. Спереду встановили лебідку, що може витягувати іншу техніку. Всередині встановили кушетку, щоб перевозити поранених. Думаю, за хлопців, так само колеги на передку. Може хтось прийме приклад з хлопців, які сидять за границею, і зробить те саме, давайте всім разом допомагати, і буде перемога. Слава Україні! Евакуаційна машина вже на Волині. Найближчими днями волонтери планують доправити її до Куп'янська на Харківщину та передати військовим медикам 14-ї окремої механізованої бригади. Машина дуже хороша, да, вона невибаглива. Тут якби простий мотор, тобто нема багато електроніки встроєної. Тобто хлопцям безпроблемно буде її, якщо, не дай Бог, ремонтувати. От. Але оцей хлопець понаставляв дуже багато всього, і камери передні, і задній вид. Тобто машина може їхати вночі без світла по камерах. Це дуже заморочена машина. Автівка коштувала у перерахунку на українські гроші 120 тисяч гривень. Такі буси і позашляховики у Європі нині рідкість, адже все, що могло бути корисне на передовій і в гарному стані, відразу скуповують українські волонтери. Вже вивезли, можна сказати, все. Таке толкове осталося. Ну, але ремонтуємо, робимо і завозимо. Зараз ще одна машина в процесі ремонту. Ми вчора її пригнали, Т-5, це піде на Бахмут машина, Т-5, там теж хлопцям там зараз дуже тяжко. Поляк скинув десь до 1000 злотів на машині. Сказали, що вона ЗСУ, і вони якби скидають, да, ну, теж так, з розумінням. Волинські волонтери регулярно приганяють автівки для військових. Навіть уже нарахують, скільки відправили на фронт. Машини там лише витратний матеріал. Оксана Ткачук, Волинська область, 5 канал.